акторські здібності – обов'язкова вимога для будь-якої моделі. Особливо для тієї, яка мріє про великі фешн-столиці та високі гонорари. Сейчас модель, как и актер, должен быть универсальным солдатом. Быть в кадре и не замечать камер, идти по подиуму в купальнике и не думать о том, что на тебя смотрят тысячи людей. Даже каменное лицо держать – это тоже очень сложно. Тому наша поки найменш досвідчена героїня Даша Новосядла після навчання у Коростишеві їде до Києва. Тут модель відвідує уроки акторської майстерності. Дашунь, ну что, ты готова? Давай. Присоединиться к нам. Ребята сейчас будут делать небольшой этюд и посмотрим, что из этого получается. Хорошо. Із завданням на імпровізацію Даша впоралася швидко. Героїні «Моя професіон» вдалося опинитися у центрі уваги та примусити усіх підігравати. И как я должна реагировать? Позвите администратора, что это? Испортилось платье. Что мне делать? Девушка, все будет хорошо. Пожалуйста, возьмите компенсацию и идите, пожалуйста, не мешайте. Может, постираешь мне его, нет? Да легко, ну давай. Импровизация – це тільки перший крок. Кожна, абсолютно кожна модель повинна вміти грати емоціями. Задача сидящего и читающего – проявлять эмоцию голосом, мимикой, жестами, всем чем угодно. Заигрывай. Каждый, кто знаком с историей Кейт, не раз задумывался, в чем феномен ее успеха. Тебе кто-то наступил на ногу грязными ботинками на твои новые туфли. Веселиться с детьми, как то время съемки у Брюса Вебера, но стесняется ссориться с Пасси в людном месте. Молодец, спасибо. О, боже. Вот те упражнения, которые вы сегодня видели, это как раз они нацелены на то, чтобы у них их эмоциональная палитра была как можно многограннее, чтобы они умели как грустить, так по щелчку они могли смеяться и веселиться, по щелчку они могли соблазнять и по щелчку они могли завидовать. Ці навички і намагається опанувати Даша Новосядла. Однак часу у моделі лишається не так вже й багато. Вже за кілька днів стартують кастинги для показів на Ukrainian Fashion Week. І там Даші доведеться викластися на максимум. Шанс є завжди у всіх. Просто все залежить від бажання і від стремління. У Даші є абсолютно всі шанси для того, щоб стати успішною моделлю. Чим круче актриса є модель, тим більше у неї вероятність бути успішною моделлю. Від успішної моделі до голівудської акторки – це історія Ольги Куриленко. Її мрія стала реальністю, причому двічі. На одній зі станцій метро скаут модельного агентства розглядів потенційну суперстар. Вже за 3 роки Ольга переїхала до Парижа, де знялася для «Ель», «Вок» та «Марі Клер». Згодом українку зробили обличчям усесвітньо відомих косметичних брендів «Кларанс» і «Хелена Рубінштейн». Та вже за 5 років подіум став надто тісним для амбітної українки. Олі пощастило вдруге. Моделі вдалося справити враження на агентів зі світу кіно. І вже у 2005-му манекенниця стала акторкою. Сьогодні на рахунку Ольги понад 20 ролей, серед яких і роль дівчини Бонда у фільмі «Квант милосердя». Кіно більш перспективніше, довше і більше грошей. Має бути акторська школа, як мінімум. Кастинги, десь тебе побачить, не побачить, я не знаю, що там було, ліжко, не ліжко. Та все ж, до кіно вдається потрапити одиницям. Однак на подіумах Мілана, Парижа та Нью-Йорка українок не бракує. Коли ти заходиш на бекстейдж, показуєш Шанель или Діор, ти слышиш везде сплошну русскую речь. І це не може не радувати. А це говорить о тому, що славянська красота таки востребована. Не побоюсь сказати, заявити об этом, ну, в кожному показі участвує якась українська модель. Сейчас порядка 60 моделей українських працюють на крутих показах там і так далі. Працюють успішно і прославляють Україну, ну і заробляють непогані гроші. Ми від них чекаємо, щоб вони не тільки блистали на мирових подіумах, но чтобы они в период украинской недели все-таки возвращались к нам и задавали тон. Понятно, причина, по которой там многие не возвращаются, это контракты и потом совершенно разные тарифы оплаты моделей. Успішними нема чому повертатися, а не успішні кажуть, я була в Парижі. Жорсткий коментар. З одного боку, правда, але з іншого, є багато успішних моделей, які працюють і за кордоном, і в Україні. Одна з них – наша героїня Маша Мельник. Я завжди повертаюся додому. Я завжди дуже рада працювати з нашими дизайнерами. Мені це дуже подобається. Я з цього починала і я отримую велике задоволення від роботи.
що зробить Маша, і цього разу вибір на користь Ukrainian Fashion Week. Можливо, попри дружні стосунки із багатьма українськими дизайнерами, Маша все ж обере роботу у сонячному Майамі чи омріяному Лос-Анджелесі. Та чи багато спільного має робота за кордоном та з мріями наших дівчат? Чи всі вони витримують шалений ритм європейських столиць моди? Це все у «Моя Профешн». З вами була я, ваша дівчина-блонда. До зустрічі!